Триває 615-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 870 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 31 жовтня окупаційні війська Росії втратили 300810 військових, 5211 танків, 9804 бойові броньовані машини, 7227 артилерійських систем, 844 реактивні системи вогню, 562 засоби ППО, 321 літак, 324 гелікоптери, 5440 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1546 крилатих ракет, 20 кораблів, 9590 одиниць автомобільної техніки та 1016 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.